Мої вітання. В ефірі «Чим живе область?». Я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії Сергій Вікторович Самоуков, голова Очаківської районної державної адміністрації. Я вас вітаю. Доброго дня. Як завжди у цій передачі протягом найближчих 25 трошки більше хвилин поговоримо про те, що є найбільш актуальним для Очаківського району. Але я гадаю, що багато проблем і питань вони перегукуються і з іншими районами Миколаївщини. Ну, отже, по-перше, як би ви визначили, що сьогодні є найактуальнішим, над чим працює районна влада? Ну, підводя підсумки роботи за 2016 рік, Очаківський район, незважаючи на те, що в нашому районі була створена перша об'єднана територіальна громада, це Коцурубська громада, але вже ще в 2015 році, вона вже працювала в 2016 році, і в 2016 році район практично залишились три сільські ради, всі вже об'єдналися, створила ще одна громада, але не зважаючи на це, ситуація в районі, соціально-економічний розвиток і вообще всі більш прогнозована і стабільна. Район посів третє місце з 19 районів по ітогам 2016 року по соціально-економічному розвитку. В Очаківському районі є досить промислові підприємства. Район розташований вдоль збережжя Березанського лиману. Це, по-перше, це наш порт, порт Очаків. По-друге, це наші бензоводи, які досить майже половину надходжень дають до бюджету і так далі. Ще у нас працює вітряний парк Очаківський, розвиває свої мощності, він вже працює, але в цьому році він нову чергу вітряних установок запустив, і я бачу, що він планує далі розвиватися, він далі йде в Чорноморську об'єднану громаду. Я взагалі вважаю, що розвиток енергетики альтернативної, як вітрової, так і сонячної, це майбутнє нашої країни, і в цьому напрямку треба йти і створювати найбільші умови, щоб люди заходили. Це капітальні інвестиції, це дуже важливо для нашого регіону. Район у нас маленький, але у нас все працює, все наша курортна галузь. І район працює, але є і сільського виробництва, є у нас виноградники, тому що у нас такі погодні умови, що більш сприятні для розвитку виноділля, і наші підприємства производять виноматеріали і продають. В 2014 році, коли почалась війна, трохи є в них проблеми зі збутом, тому що вони продавали і в Росію, і в Крим, і так далі. Але знайшли інші ринки збуту, потрохи ситуація вирівнялась, і майже половина виноматеріалу все одно працюють ці підприємства. Давайте трошки, може, поподробніше. Давайте докладніше. Докладніше, так, ви, в принципі, пройшлися по всіх основних темах. Я всім сказала, власне, курортний бізнес. Давайте з децентралізації почнемо, нехай буде так. Тому що перша ОТГ на Миколаївщині була Куцурубська, ваш перший досвід, так. Потім ще, бачите, одна створилась. Майже весь район вже об'єднався. Це був від самого початку. Люди так бажали, хотіли. Те, чого немає в багатьох інших країнах. Є чітко закон України, де написано, що це, по-перше, добровільне, суміжні громади, добровільне. Районна державна адміністрація може тільки інформувати і давати інформацію, але ми, як державні органи, ми не повинні втручатися в цей процес, ми повинні тільки вести роз'яснювальну роботу. Я не мав на увазі, що ви когось примушували. Я мав на увазі, люди від самого початку самі усвідомили. Тобто не чекали, поки їм це роз'яснять, вони зрозуміли. Я розкажу, як в нашому районі це було ще в 2015 році, коли цей процес пішов. Я взагалі, коли прийшов у 2014 році на должність голови адміністрації, я дуже співпрацював з головами сільських рад. Вони у мене були присутні при формуванні бюджету, завжди були присутні. І ми кожен тиждень ми збиралися, і коли пішла децентралізація, я їм довів цифри по кожної сільської ради, їхні доходи і видатки. Ведь речі йдуть в тому, що це, по-перше, фінанси. Тобто вони отримують самі розпоряджатися своїми доходами, але і видатки. Це зобов'язання перед громадою. Угу.
Тому цифр у нас не було, ніяких тайн у нас не було, кожен знав свої цифри, кожен на тиждень ми збирались, вони вирішили об'єднати громаду. Перша у нас пішла Куцурубська, це було рішення добровільне, вони пройшли всю процедуру, і обласна державна адміністрація затвердила їх, і вони пройшли в об'єднання. Хоча я особисто, ну, всі моя особиста думка, я взагалі склонен к одній великій громаді, але треба чесно поділити податки. Оце найважлива ситуація. Щоб зразу... Ну, мається на увазі, що... Подоходний налог. Подоходний налог. Річ йде про подоходний налог, що дає можливість розпоряджатись сільським радам своїми доходами. Це подоходний налог. І коли я прийшов у 2015 році, я вам скажу так, що із 11 сільських рад з позитивним... Як то позитивний баланс, плюси і мінуси, скільки вона дає в районний бюджет і скільки забирає, було тільки дві. І тому ми зрозуміли, що коли Куцуруб об'єдналась, в 2016 році ми стикнулися з такі 40% подоходного налогу, в них порт ушло к ним. І ми зрозуміли, що у нас немає іншого шляху, як би збалансувати видатки по сільським радам, щоб вони самі знали, а як можна збалансувати, або скоротити видатки або увеличити податки. І ми зробили разом із податковими, з усіма структурами, ми об'їжджали кожну сільську раду, ми доведели людям і громадськістю, тому що перевірки заборонені, але ми робили такий, як можна сказати, сравнительний аналіз по кожній сільській раді, по скільки платять з гектара землі. І якщо ми приїжджаємо, допустимо, в сільську раду, кажемо, от в сусідній сільській раді платять з гектара у два рази більше, ніж у вас. Люди кажуть, а чому? Я говорю, а ви запитайте тих, хто обробляє землі. Ви ж знаєте, хто обробляє землі. Запитайте них. І я, як голова адміністрації, готов, щоб всі ваші доходи залишались на території вашої сільської ради. Хай вони будуть так. Говорю, от скільки ви, все буде у вас. Я не буду. І ми пішли по цьому путі. І, в принципі, у нас вийшло. Ми за підсумками 2016 року, і з нас вийшла Куцурубська громада, у нас майже всі сільські ради збалансували свої доходи і видатки. Тому у нас, коли ушли громади, залишились три сільські ради, але вони забрали на себе і свої видатки. Тому у нас більш збалансований такий бюджет і стабільна ситуація. Ну, як я знаю, є виняток в інших районах, де мені дзвонять навіть голови адміністрації і кажуть, ну як ви так зробили? Я говорю, ну це шлях не одного дня. Треба було убедити людей, це провести певну роботу. І ну, я вважаю, що у нас вийшло. І якщо б ми прийняли якесь рішення, і об'єднавшись навіть в одну велику громаду разом з містом, як нам пропонують, нам треба поділити наші, справедливо розподілити видатки і доходи. І я вважаю, що люди ж зрозуміють те, що об'єднання громад, на по-перше, скорочення адміністративного апарату. Якщо в сільській раді, де 500 чоловік мешканців проживає, і в сільській раді працює 8 чоловік, іде 3 тисячі, і за 3 тисячі теж працює 8 чоловік. Ні для кого не виняток, що в селах після обіду можемо нікого і не знайти в сільських радах, та всі прийшли і вийшли. І я людям кажу, це ваше, вам вирішувати. Так само ми пішли по школах, це все взаємозв'язана децентралізація, тому що закладна освіта фінансувалась 15-16 рік, давали на дитину. Тобто, чим більше учнів школи, тим більше отримуєш кошти. Ми прийняли таке рішення, ми створили школи, створили як юридичні особи. Тобто, директор школи, сільський голова, вони вправі розпоряджатися коштами, які є на школу. Якщо не вистачає, додайте, і ви вирішуєте, що робити школи. Я особисто написав письма від районної державної адміністрації, від районної ради, надати пропозиції. Я дав цифри. І, допустимо, ну, не вистачає на школу там, сільської ради, щоб отримувати її там, першого-третього ступня, ну, наприклад, деяка сума грошей, пусть вона там 100 тисяч. Я їм пишу ці цифри і даю, я ж чекаю від вас пропозиції. І вони мені кажуть, слухайте, ми тут порозмовляли з батьками, поговорили там з людьми і вирішили створити НВК.
Тобто ми бачимо, що у нас школа, ну, НВК – це совмісне, ви розумієте, там школа дошкільна і дитячий, садочок. НВК і школа, і дитячий садочок. Ми скоротили видатки на керівництво, у нас не буде керівник дитячого садочка, він буде керівник і школи, і дитячого садочка. Тобто і так само ми трохи скоротили видатки. Потім і ми з сільської ради додаємо якісь гроші. Це теж дало свої позитивні результати, тому що я вам скажу такий приклад, що от у нас в 16-му вже школа стала юридичною особою. Як завжди, початок опалювального сезону, ну ми як або трохи пізніше почати, щоб зекономити кошти. І у мене завжди сільські голови на нарадах, нема рості дітей, включайте опалювання, все. А я в початку жовтня, якщо вони юридичні особи, дай, прийняв своє розпорядження про початок опалювального сезону. І чекаю реакції від них. Тобто вони можуть розпочинати опалювальний сезон, як вам заздалегідь, будь ласка. Приходить жовтень, я кажу, а щось так тихо? Говорю, щось тихо так. Вони кажуть, що ж ніхто не кричить, що канікули ви об'явили. Тобто час зараз по законодавству можуть, там, на місці місцевого ради можуть вирішувати, а по п'ятидневку, а мов канікули трохи раніше, тут, ну, як переглядати. Вони кажуть, ви знаєте, Сергій Вікторович, то були ваші кошти, а це наші. І як ітог, за 16 рік, в листопаді і в грудні, за зекономлені кошти на опалення, в школах замінено 160 ок. Тобто вони самі вирішили, ми подумали, ми трохи на 2 тижні підемо на канікули раніше, але ми поміняємо лучше окна в школі. Тобто вони вже почали як господарі. Госпрозрахунок, що то радянський хозрасчет. Я хотів дещо уточнити в процесі. От ви згадали як один з плюсів те, що адміністративний штат скоротився, так, так. По цих селах. Але водночас ви, напевно, теж чули, що багато людей кажуть, що чому вони не хочуть об'єднуватися в такі громади. Тому що то йому треба в своєму селі йти за якоюсь довідкою чи дозволом, а так йому доведеться їхати кудись там в центр, майже як в районний центр. Угу. І з цим як питання вирішується? Ну, я вам розкажу, що за довідками, от у нас от Чорноморська, якщо Куцурубська громада, угу. От Чорноморка тільки створена, я так спілкуюсь там з рівненськими жителями, є староста в селі, він може любу довідку привезти. Ми от в одній сільській раді запровадили, допустимо, ну, є проблема, ну як проблема, соціальний захист, на субсидії заповняють такі документи, ми запровадили через інтернет бібліотеки. Ну чому? Куди їхати? Вже їхати нікуди не треба. Зараз інтернет, телефони, мобільне, раді Бога, і це пішло, і так є такі деякі успіхи. Да, трохи обладнання не вистачає десь старенька, ну то питання часу. Я вважаю, що прийде такий час, що ми за довідками нікуди не будемо їздити, вони будуть нам по електронній пошті присилати, і як ми всі знаємо, там процес, прогрес не йде, не стоїть на місці. Ще про енергетиці трошки. Ви от згадали про школи, можливість економити, але раніше говорили про альтернативну енергетику. Я згадав початок 2014 року, десь так січень, початок лютого, коли у вас і в Березанському районі все було казкове в льоду. Фактично. Всі рослини льодом були покриті, коли без світла кілька тижнів сиділи і без опалення, наскільки я розумію. Чи вдається якісь от новітні технології впроваджувати не тільки щодо виробництва електроенергії, це більш такі централізовані програми, ті ж самі якісь нові сучасні котельні по школах, чи є на це згода, бажання, чи вдається впроваджувати? Я вам скажу, де сільський голова, зараз голова об'єднаної громади, де він господар справжній. Ще в 2014 році у нас в Чорноморській загальноосвітній школі, в Чорноморському дитячому садочку, в клубі, вони встановили котельні. І я пропонував в кожної громади, тобто підприємства. Я говорю, у вас є земля. Ви всі, для кого це не виняток, ви спалюєте солому на полях, отаплюєте школи, а я вам буду за це сплачувати. Mm-hmm. Два плюси. По-перше, ми не сплачуємо, ми гроші залишаються в громаді. Тобто ви заробили, я вам сплатив, навіщо їх відправляти, ви знаєте, куди ми за газ розраховували, навіщо відправляти гроші туди, хай вони залишаться здесь. І хто поросторопні, я так скажу, як справжній газотут, вже встановив, що з 2014 році зразу котельні,
в садик, школа, ФАПи, все. І за свої кошти вони встановили, зараз вони створили комунальне підприємство, вони опалюють услуги по опаленню, затверджують тарифи. І да, це дешевше, ніж газ, 100%. І найголовніший плюс, що гроші залишаються в селі. На ці гроші, що він зробив, він ще щось зробить в цьому селі. Тому я вважаю, що це майбутнє. І це треба йти. Вони мені пропонують, знаєте, я коли об'їжджав в кожну сільську раду, я це говорив, створюйте, у вас земля, у мене землі немає. Вони кажуть, чому ви не створюєте як голова адміністрації? Я говорю, ви знаєте, якщо я створю своє комунальне підприємство, по чому ви будете мені продавати солому? А якщо то воно ваше, то собі ти за дорого не продаш. І це, в принципі, працює. Я б ще два плюси назвав, і то, що не спалюють стерню і солому на полях. По-перше, менше пожеж було б. 100%. І по-друге, все ж таки фахівці стверджують, що так, верхній шар дуже швидко знищується, коли його обробляєш високою температурою. Щоб, отак, собирайте і опалювальте школи, я говорю, садики, школи, я говорю, клуби, це ваше, я говорю, страйте котельні, робіть це, ваша земля ж ваша. Бо люди, знаєте, коли кажуть, що от сільське господарство не розвивається, так далі, якщо не розвивається, говорю, ви ж самі були колгоспи. Хто винуват, що ви розпаювали? Зараз ви по кожному поводу кажете, ми будемо перекривати траси. Я говорю, а що ж ви не перекривали траси, коли ви різали свиней, різали коров, там, фіг було. Це ж то ж ви робили, не я, не голова адміністрації робив. То робили ви. Що таке колгосп? Колективне господарство. Тобто, собрання собрали, проголосували і вперед. Тому... Ви згадали про деякі приклади промислового виробництва, а чи є перспективи якихось нових? Є. Той самий концернний завод, чи є шанси відродити? Концернний завод в місті Очакові, наскільки я знаю, його зараз хоче викупити, інтересується їм, підприємства не було. Ми б дуже хотіли, щоб це підприємство зайшло, тому що це дуже... Як термінал? Ні, вони планують і консервний цех, і за профіль не буде змінювати, але будуть використовувати, у них там є там і причал, там, по своєму розумінню. Тому що я розмовляв уже з керівництвом, вони кажуть, ми консервний цех буде працювати. Тому Чорноморська об'єднана громада сільської ради зараз розробляє генеральний план села Чорноморка. Вже підоснова зроблена в тому році, і це привлекає інвесторам, тому що вони паралельно з тим працюють з китайською компанією, розробляють будівництво глибоководного порту в Березанському лимані. Це дуже проєкт, там більше 1000 робочих місць. Угу. І якщо це вдасться, я вірю, що я взагалі оптиміст. Це більше 1000 на будівництві, мабуть, будуть задіяні, так? Ні, чи потім у них там потужності у виробничому мощні, процесі? Так, в виробничному процесі, там мощні потужності, там вони і газовий термінал планують, у них дуже такий великий порт. І глибоководне, ми самі приїхали до мене як голова адміністрації, і я вважав, вони вже були, їх там привлікав порт Очаков, а то вони приїхали і показали, нас цікавить у це місце. Я кажу, там же мілка, вона говорить, там естественна глибина 16 метрів. І вони дуже активно, ще за рік вже вони подоснову зробили і розробляють. Цікаво, будемо стежити і за цим процесом. Літо за кілька днів починається. Очаків, морське узбережжя, і в самому Очакові, і на Косі. Дуже багато баз відпочинку, але тут стають знов такі проблеми. Тут багато проблем, що встигнемо, говоримо. Це дороги, по яких треба дістатися до Очакова, до Коси. На жаль, вони, як по всій області, поганенькі. Це той самий сервіс, котрий ще не всі можуть витримати. Не всі усвідомлюють, що необхідно створювати сервіс для того, щоб більше туристів до себе запросити. Що? Інформація, мабуть, інформація дуже важлива так само. От по цих трьох напрямках, давайте, у нас залишається десь 8 хвилин, 7. Дороги, як і у всій області, у нас теж складні. В тому році виділили кошти, а я знаю, що кошти не були освоєні по всій області. Це не наша. Ми як на співпрацю теж виділяли з міських бюджетів. По поводу, сподіваємося, що в цьому році все таки дороги зроблять. Дороги повинні бути. Але дороги, помимо того, що ми зробити повинні, треба навчити їх утримувати.
щоб не перегружати, і тоді вони будуть належному стані. Це моя особиста думка. А по поводу баз відпочинку, де частні бази, де приватний інвестор, там база розвивається, вони і територію слідять все. Де бази є у нас, ну як, непонятно чи... Відомчі. Да, відомчі, да, профсоюзні якісь там, ще якось. Вони в них дуже занепадними стали, дуже занепадними. І ми як ми рекомендуємо, ми співпрацюємо, але я розумію, поки не прийде інвестор, поки не буде вони частним, вони розвиватись не будуть. Вони будуть в такому ж сталі. Ті доміки, які построєні вже, ми всі буваємо в Очакові, в Очаковському районі. Ще, я не знаю, не то, що вчорашній день, позавчорашній день, наверное. Тоже. А де построєні бази нормальні, там йде розвиток. По поводу Кімбурської КЦ, це, я вважаю, взагалі перлина України, перлина Очаковського району. Але я теж вважаю, що недорабатує, по-перше, це місцева громада. Ви пам'ятаєте ситуацію з Покровської школи. Поэтому треба... Про школу трошки пізніше. По Кінбурну, як я розумію, тут два кінці у цього питання. З одного боку, це дійсно перлина, в яку треба запрошувати якомога більше туристів, тому що є що показати. З іншого боку, є, на жаль, приклади, що коли дуже багато туристів, то з перлини виходить. Так, тут треба смітник. не переборщити з цим. Я знаю, що тільки от Білобережжя займається вивозом мусора, і ну, якщо люди є, я так скажу, люди все одно їдуть туди. В кожному сільській раді, у кого там будиночок, в кожному домі всі здають там кімнати для відпочиваючих, але туристичний збір нуль. Туристичний збір завдяки змінам законодавства іде 100% в сільську раду. Це 100%. Чому у мене туристичний збір збирає тільки Чорноморська сільська рада, я не розумію, що в Покровкові всі знають, що, допустим, в липні місяці або в серпні ти туди не попадеш, всі зайняті, розписані. Потім бази відпочинки, коли вони планували генеральний план села, я бачив їхній генплан, єдинственна сільська рада, єдинственна, яка має генеральний план. Ну, ми всі розуміємо, для чого це робилось по генеральному плану, ну там навіть не предусмотрена рекреація. Тобто, там дачний поселок. По генплану Покровська сільська рада – це дачний поселок. Хто виноват, хто розробляв генплан, ну, це ж місцева влада. Тому я вважаю, що коли вони розробляли той генплан, і в їхніх сілах зараз провести там сесію сільської ради і призначення землі поміняти. По факту це база відпочинку, а по генплану це приватна власність. Вибачте, ви ж комісії вийдете, провірте і збирайте податки. Ну, щодо податків, це наша стара хвороба, що зібрати, примусити здати можна тільки того, хто офіційно зареєстрований. Якщо людина ніде не зазначена, як ФОП навіть, а при цьому здає приміщення у великій кількості. Так. Це проблема. Він не підприємець, тому які податки з нього можна взяти? Це проблема дуже велика, ну, але треба з цим боротися якось. Якщо ми не будемо нічого робити, то воно не зміниться ситуація. Ви згадали про Покровську ту ж саму школу. Я так розумію, маючи на увазі, що ну, хтось там погрожував, закидав, що її збираються закрити. Так? Так. І це, в принципі, питання актуальне для більшості районів. Для більшості. Це школи, в яких школи, дуже мало школярів, які якось укрупняють, поєднують із сусідніми, але тут я не думаю, як це можна зробити. Так, я по цій школі вже був в цій студії і розмовляв, і давав інформацію, коли вересні місяці в інтернеті вилежали інформацію, як голова адміністрації хоче закрити школу і продати землю 3 гектара під Покровської школи. Угу. Я був на приступності нет на сайті і сказав, я двома предложеннями перечеркну то, що ви говорите. По-перше, я як голова адміністрації не маю не закрити, ні реорганізувати школу, а землею розпоряджається виключно Покровська сільська рада. Тому ми зробили реорганізацію, тобто понизили статус школи згідно закону, тому що на 1 вересня я не мав права з державного бюджету фінансувати цю школу. І я думаю, що за згодою Покровської сільської ради вони дали згоду, ми зробили поніження. І діти там на індивідуальному навчанні, в принципі, продовжують навчатися.
По інших селах немає такої проблеми, щоб дуже мало було дітей і необхідно було купити? Ні, у нас є проблеми, але там все більш-менш, там люди розуміють це. Проблеми є, але я ж кажу, що ми звертаємося до сільської ради, вони нам дають пропозиції, що зробити, ми показуємо їм цифри, і воно більш-менш вирішується. А по Покровка, трохи вони питалися більш політизувати, знаєте, хоча я там був ще 2 роки тому, я казав, ситуація може бути такою. Тому що навіть не в тому, проблема не в тому була, що до 25 учнів, 16 учнів і 16 учителів. Ну, от. Так, це трошки нелогічно. Буквально півхвилинки залишається. Останнє. Оці 3 сільські ради, які ще залишилися поза ОТГ, вони будуть приєднуватися? Є такі плани? Будуть приєднуватися, люди там збираються, обговорюються. Можливо, може створити одна велика у нас громада, все-таки ми над цим теж будемо працювати. Але вирішувати людям. Я всім кажу, чиновники не повинні втручати в цей процес. Люди повинні самі определитися, де вони і з ким хочуть жити. Я вам дякую за сьогоднішню бесіду, дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі. Дякую.